Згідно статті 37 Закону України про повну загальну середню освіту, саме засновники закладів освіти повинні забезпечити всім необхідним заклади освіти, які вони утворили, для безпечних умов навчання дітей. Це включає в себе як і протиепідемічні заходи, так і пожежна безпека, так і охорона праці. Тому сьогодні із бюджетів усіх рівнів виділено вже більше 5 мільйонів коштів на закупівлю засобів дезінфекції, на антисептики, на маски, на щитки. І ви знаєте, що в Херсоні відбулася сесія в п'ятницю, де виділили ще додатково 700 тисяч саме на школи Херсона, і будуть далі закупляти всі необхідні засоби. Це все обов'язок засновника 100% створити безпечні умови. Не обов'язково сьогодні всіх дітей вести в поліклініку і отримувати медичні довідки, щоб їх прийняли до 1-го, 2-го, 5-го, 10-го класу. Тільки першокласники повинні пройти медичний огляд, отримати довідку 086 і прийти завтра в заклад освіти. Решта дітей з 2-го по 11-й клас, вони всі мали дані медичні довідки станом на січень місяць, на лютий місяць, довідка дійсна на протязі року. І тому сьогодні ніхто не має права дитину відправити з закладу освіти, якщо в неї цієї довідки немає.